Вітаю вас, друзі! Ну що ж, Єврокомісія вже планує відкривати кордони не лише для працівників робочих, але і для туристів. І що для цього буде потрібно, зараз я вам друзі поясню. Тому далі дивимось у відео. Єврокомісар Тєрі Бретон, який відповідає за вакцини, нещодавно друзі представив сертифікат здоров'я, який буде діяти вже з 15 червня і дозволить подорожувати по євросоюзу, уже не роблячи швидкі тести. Зараз я вам друзі зачитаю суть, яку хоче передати Єврокомісар Тєрі Бретон, і ви самі зрозумієте, з того моменту, коли ми зможемо бути впевнені, що кожен який бажає зробити щеплення, Матиме рівний доступ до вакцини буде добре, що ми зможемо мати механізм, сертифікат, який демонструє ваш стан здоров'я, сказав він, тримаючи в руках зображення майбутнього документу. Ви його можете побачити на цій картинці. Ну і звичайно, друзі, що буде включати цей сертифікат за словами Єврокомісара. Документ міститиме дату народження, номер паспорта, засвідчений qr кодом Тип вакцини, якщо людина робила щеплення, і чи хворіла людина на коронавірус, і чи має наявність? Антитіл, також дуже зручна система, що його можна або ж завантажити на свій телефон, або ж мати в роздрукованому вигляді. Ну, це дуже зручно для тих людей, які не люблять носити папери. І також цей сертифікат вже почне діяти починаючи від 15 червня 2021 року. Також Єврокомісар зазначив, що цей сертифікат, тобто вакцинація, не буде примусовою, а добровільною. Якщо ви не хочете робити це. Цей сертифікат, а перед тим щеплення, то і не потрібно. Ви можете, якщо хочете поїхати до іншої країни Євросоюзу, зробити швидкий тест і так без проблем подорожувати по Європі, в залежності, які вимоги в тій чи іншій країні. Якщо ви, друзі, помітили, то це все стосується європейців. Але Україна, в свою чергу, також готує проєкт або ж законопроєкт відносно сертифікатів здоров'я. Але чи швидко це буде, ми, друзі, поки що не знаємо, тому що в Україні поки що вакцина, а саме її марки, не відповідають до європейських стандартів. Тому Україна найперше повинна узгодити всі ці моменти із європейським союзом, а тоді вони вже зможуть розробити програму для того, щоб і кожен українець, який... Зробить щеплення і отримає сертифікат здоров'я, зможе подорожувати іншими країнами європейського союзу. А як наразі, то так само, як і європейці, поки що на даний момент всі ми змушені робити швидкі тести, щоб Приїхати до тієї чи іншої країни. Сподіваюсь, друзі, у мене була корисна інформація для вас, тому якщо вона вам сподобалась, то обов'язково підтримайте це відео лайком та поділіться цим відео із вашими друзями, за що я буду дуже і дуже вдячний. Також напишіть, будь ласка, свою думку в коментарях відносно сертифікатів вакцинації. Ну а у мене наразі все. Всім дякую за перегляд і побачимось до наступного відео.